Коли у Чернігівській області хворі на цукровий діабет отримуватимуть інсулін за державною програмою у повному обсязі? Про це сьогодні в студії «Теми дня» будемо говорити із начальником управління охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації Петром Гармашем, начальником управління охорони здоров'я Чернігівської міської ради Владиславом Кухарем та завідуючою ендокринологічним відділенням обласної лікарні Любов'ю Черв'яковою. Дивіться о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33. Код Чернігова 0462.